12 година в Україні. Інформаційна служба «Інтера» вітає вас. Огляньмо головні події з середи у студії Олексій Фадієв. У зоні АТО протягом доби минулося без втрат. Зафіксовано понад 20 ворожих обстрілів. За даними штабу, опівночі ворог обстріляв піски поблизу Донецького аеропорту, випустивши 20 мін. По Красногорівці окупанти вели вогонь із танка. На Луганському напрямі били з мінометів та з БМП. Три обстріли зафіксовано вже сьогодні. Противник застосовував стрілецьку зброю і гранатомети по українських укріпленнях неподалік станиці Луганської, Троїцького та Кримського. По селищі Новозванівка бандформування двічі вела вогонь з озброєння БМП і мінометів калібру 82 мм. Утім, війна – це не лише загибель вояків, але й смерті серед мирного населення. 50-річний чоловік загинув на Луганщині від вибуху боєприпасу. Трагедія сталася в одному з фермерських господарств Сватівського району. І за попередньою версією поліції, чоловік намагався розпиляти бойовий патрон 14-го калібру. І загалом від початку цього року місія ОБСЄ на Донбасі зафіксувала 330 постраждалих серед цивільного населення. Більшість з них поранені чи загинули від уражень осколками. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хуг. Каже, спостерігачі ОБСЄ щодня фіксують сотні і навіть тисячі випадків порушення режиму припинення вогню, зокрема обстріли із важкого озброєння. ЛНР копає під ДНР. Псевдокерівництво окупованої Луганщини збирає докази того, що ДНРівська верхівка розкрадає російські гроші. Протиріччя між квазі-республіками загострилися на тлі безгрошів'я, так повідомила українська розвідка. Останнім часом Москва дає сепаратистам дедалі менше живих грошей, тож, за даними ЛНР, у Донецьку розкрадали кошти під виглядом соцвиплат мертвим душам. Бандити використали бази українських соціальних служб, захоплених у 2014 році. Президент Порошенко привітав нові санкції проти Росії, проголосовані Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів. Ціна агресії повинна зростати, написав президент у своєму твіттері. У законопроєкті, підтриманому конгресменами, Росію приєднали до головних зовнішньополітичних ворогів Америки, Ірану та Північної Кореї. І заборонили президенту Трампу одноосібно скасовувати санкції проти цих країн. У документі детально перераховували усі звинувачення на адресу Москви – від дій в Україні та підтримки Асада в Сирії до корупції та порушення прав людини в самій Росії. Законопроект ще мають підтримати у Сенаті, перш ніж його відправлять до Білого Дому на підпис президента Трампа. Притягнення Росії до відповідальності – надважлива частина цього закону. Росія грубо порушила міжнародне право, коли вторглася в Україну і втрутилася в американські та європейські вибори. Ці санкції – чіткий сигнал, що Сполучені Штати змусять президента Путіна та його партнерів відповідати за свої дії. Київ не допомагав жодному із кандидатів на президентських виборах у Сполучених Штатах. Таку заяву зробило українське посольство у відповідь на закид американського президента. Нагадаю, напередодні Дональд Трамп у своєму твіттері звинуватив Україну у саботажі його передвиборчої кампанії та підтримці його опонента Гіларі Клінтон. Разом із тим, дипломатичне представництво у Сполучених Штатах не забуло подякувати американським конгресменам. «Ми вдячні США за двопартійну підтримку України», – зазначили дипломати. В аеропорту Бориспіль СБУ затримала бойовика. Терорист угруповання «Оплот» прибув рейсом із однієї з країн Закавказя. Під час огляду багажу оперативники знайшли в нього військовий квиток так званої «ДНР». Затриманий уродженець Донеччини, він зізнався, що воював на боці російських окупантів проти України. Навіщо ж повернувся, з'ясовують оперативники. Припускають, аби чинити диверсії у мирних регіонах держави. В Одесі прокуратура оголосила війну орендарям міських пляжів. В судовому порядку вимагає, аби комерсанти звільнили узбережжя через виявлені порушення. Що це? Спроба навести порядок чи переділ прибуткового бізнесу? Думки сторін збирали мої колеги.
Пісок заставлений платними тапчанами, шатрами, вкритий дерев'яними настилами, а на них бари, ресторани, атракціони. Курортникам часто навіть прилягти ніде, щоб позасмагати. Тож багато хто змушений або перебиратися на брудні громадські пляжі, або тулитися на задвірках комерційних зон. От, якщо ви самі подивитеся, то по уголкам люди, як бачиш. Ми як мишки. Я вважаю, що тут немає доступного відпочинку для середніх слоїв населення. Прокуратура проаналізувала всі скарги, порушення і подала до суду на 36 підприємців, які орендують пляжі міста. Вимагає негайно розірвати договори. В результаті комерсантів можуть вигнати приблизно з половини території Одеського узбережжя. Прокурор показує, ось, наприклад, типові порушення правил експлуатації. На пляжі немає рятувальної станції, медпункту, а дерев'яні будівлі незаконні. Коли орендар хоче розмістити будь-яку споруду, він має узгодити схему її розміщення на орендованій ділянці пляжу. В даному випадку, безпосередньо на цьому пляжі, наприклад, схема така не узгоджувалася, і орендарем самовільно було розміщення вказаної споруди на свій розсуд. Підприємці коментувати судові позови не хочуть. Громадські ж працівники до дій прокуратури ставляться скептично. Версії дві. Або центральні органи влади з місцевим керівництвом не поділили сфери впливу, або в Одесі готуються переділ ринку пляжних послуг. І якщо так, то навряд чи звільнене на узбережжі місце займуть сумлінні приватники. Скоріше всього, да, таким образом намагаються вияснити, хто здесь за главного, хто тут хазяїн. Це дуже нагадує ту ж картину, яка обычно відбувалася тут. Тобто приходять нові, але процес один і той же. В одеській мерії версію такої змови заперечують. Ну, уж слишком много тогда в ветвей власти вовлечено вот в этот весь процесс. И исполнительная ветка власти, и надзирающая, да, там, и судебная. В результате, как бы, ну, очень большой заговор. Перші позови проти орендарів пляжів прокуратура вже виграла. Обіцяє на цьому не зупинятися. Тим часом навіть при побіжному огляді Одеського узбережжя проявляється ще купа проблем. На пляжі Аркадія поряд з відпочивальниками видно трубу, якою стоки зливаються прямо у море. Через це на поверхні величезна бура пляма. І серед усього цього купаються люди. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеса. Масове отруєння туристів на Прикарпатті. На лікарняному ліжку вже 34 людини, з яких 26 діти. Серед постраждалих – українці, поляки та німці. Усі вони напередодні відпочивали у приватному відпочинковому комплексі у кількох десятках кілометрів від Верховини. Що зіпсувало відпочинок, дізнавалися наші кореспонденти. До Верховинської районної лікарні перших пацієнтів почали привозити напередодні вночі. На ранок інфекційне відділення було переповнене. З підозрою на харчове отруєння шпиталізували відразу 13 осіб, та хворі продовжували прибувати. До нас доставлені пацієнти з ознаками гострого гастроентероколіту. Зараз стан їх покращився. В основному це є легкий стан. Ну, декілька осіб було з середньою важкістю. Серед постраждалих є й іноземці, поляки та німці. Вони відпочивали у туристичному комплексі «Сяєво Карпат» в селі Краснопілля. Їхня група – 18 вихователів та майже 40 дітей – прибула на Прикарпаття кілька днів тому. Напередодні мали таку спільну вечерю. Детально про ті продукти, які вживалися, я наразі сказати не можу. Зараз працюють відповідні органи і цим, власне, займаються. Власник закладу заявляє, їжа, якою годували гостей, не могла спричинити отруєння. Каже, окрім цієї групи, в готелі відпочиває ще більше півсотні людей. На вечерю всі їли однакові страви, але в інших – жодних нарікань. Вечором всі їли картоплю і всі їли котлети жарені. І, ну, раз вони вже всі їли, то якби це змогло бути отруєння, то... Ну, хтось би, хоча один чоловік би отруївся з тих груп, а так всі себе добре почувають. Володимир приїхав сюди із Києва, разом із дітьми відпочиває тут вже другий тиждень. Жодних скарг на якість їжі немає. І порції хороші, і, можна сказати, їда свіжа. Ми віддихаємо з дитином 2,5 роки, і, допустимо, їдимо теж, що і вона, і... Вроді би нічого. У відпочинковому комплексі санепідемологи вже зібрали відповідні проби. Результати експертизи поки невідомі. Та попередню версію, що могло спричинити масове отруєння, фахівці вже мають. З уст окремих хворих ми дізналися про те, що учасники цього заходу відпочинкового, який там відбувався у Верховині,
споживали торт, інгредієнти для якого вони привезли з собою при таких температурних умовах сьогодні і без належного холодильного обладнання. Відповідно, це могло бути причиною того, що дані особи захворіли. За фактом масового отруєння правоохоронці розпочали кримінальне провадження. До відповідальності можуть притягнути як персонал закладу, так і кураторів, які не подбали про безпеку юних іноземних туристів. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Черкасах обласний краєзнавчий музей може втратити своє фондосховище разом із безцінними експонатами. У чому причина, з'ясовувала наша черкаська знімальна група. Навіть у будній спекотний день у Черкаському краєзнавчому музеї багато відвідувачів. Ціна квитка мізерна, а подивитися тут є на що. На трьох поверхах експозиції з продавних часів і до сьогодення. Та Валентина Олексіївна веде нас туди, куди навіть привілейованих гостей не пускають. Вона головний зберігач музейних фондів. Фондосховище знаходиться у цокольному приміщенні площею 860 квадратних метрів. Свята святих музею більше нагадує бомбосховище радянської епохи. Понад 1500 експонатів зберігаються не в сейфах, а у лакованих шафах 80-х років. Тут і унікальна колекція вишитих сорочок та рушників, і гусарські обладунки, та найцінніше стародруки. Перепис пересопницького Євангелія 16 століття та єврейські тори, написані на пергаменті. Якимсь чудом чином вони збереглися в нашому музеї? Ну, зараз уже не можу я сказати, хто був ця людина, яка зуміла їх сюди, замість того, щоб десь там їх палили чи знищували, зберегла їх, принесла сюди. Та тепер ці стародруки може знищити волога. Витяжки ледве працюють, крім того, сховище постійно підтоплюють смердючі води каналізації, яка систематично прориває. Щодня Валентина Олексіївна проводить заміри, і вони невтішні. 81% при нормі до 65. Цим проблемам вже півтора десятиліття. Весь цей час грибок поступово прибирається з фондосховища і вже дістався навіть оглядових зал. Прориви каналізації, прориви тепломереж – це є нормою для цього музею вже. Зараз взагалі система кондиціонування не працює. Самотужки боротися із проблемами краєзнавчий музей не може. Не вистачає фінансування. В обласному департаменті культури лише знизують плечима. Мовляв, на реконструкцію внутрішніх мереж потрібен не 1 мільйон гривень, а їх в бюджеті поки що немає. Там необхідні архітектори, будівництво, і вони мають дати свою оцінку тій проблематиці, яка там зараз існує. Тільки після висновків комісії, кажуть чиновники, можна буде розглядати питання про виділення грошей на реконструкцію мереж. Однак вже з наступного бюджетного року. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Продовжуємо випуски. Далі повідомлення з-за кордону. Одразу два інциденти за участі літаків російських ВПС трапилися напередодні над Балтійським та Чорним морями. Літаки повітряної місії НАТО ідентифікували Ан-26 неподалік повітряних кордонів Латвії. А з бази Румунії підняли британський винищувач на перехоплення стратегічних бомбардувальників Ту-22. Вони рухалися поблизу повітряного простору НАТО. Жоден із літаків кордонів не порушив. Масштабна евакуація людей відбулася цієї ночі на півдні Франції. Там через лісові пожежі довелося відселити 10 тисяч людей. Рятувальники намагаються приборкати вогонь на Лазуровому узбережжі та на острові Корсика. 4 тисячі пожежників за підтримки армії працюють від понеділка, але вогонь продовжує поширюватися. Парижу довелося просити про допомогу європейських сусідів. Загалом вогонь винищив територію у 4 тисячі гектарів. Найгірша ситуація зараз на популярному курорті Сан-Тропе. Набирають силу лісові пожежі в Португалії. Вогонь спалахнув неділю. Рятувальники досі не можуть його приборкати. Заважає сильний вітер та спека. І напередодні евакуювали жителів 10 населених пунктів. У 2 провінціях люди залишилися без електрики та зв'язку. Літні пожежі – це явище в Португалії часте. Утім, цього року вони дуже масштабні. На боротьбу зі стихією відрядили понад 3 тисячі рятувальників. Допомагають пожежники із сусідньої Іспанії.
Від учора я не можу зв'язатися зі своїми рідними, ні з мамою, ані з бабусею. Я хотіла переконатися, що всі живі-здорові, але не можу через пожежі. Доведеться чекати, коли ситуація покращиться. Нападника з бензопилкою таки затримали швейцарські та німецькі поліцейські. Одна з найбільших операцій в історії Швейцарії завершилася вдало. Правоохоронці полювали на 50-річного Франца Врусіса, який два дні тому в місті Шлафхаузен напав на людей з бензопилкою, поранивши двох. Затримали злочинця за 60 кілометрів від місця атаки у місті Тальвіль. Відомо, що до нападу чоловік жив у лісі, мав дві судимості за правопорушення зі зброєю. Одяг, що росте разом із дитиною. Британський дизайнер розробив вбрання, яке буде служити роками. Комплект для немовляти здатен збільшуватися утричі, тож дитина зможе його носити до 3 років. На цю лінію одягу автора надихнуло мистецтво складання паперу – орігамі. Свою ідею він вже готується запатентувати. Одяг водонепроникний та вітростійкий, але головне – спроєктований так, що постійно пристосовується до тіла. Тобто ніколи не буде замалим чи завеликим, також він дуже зручний у русі. До національного переліку нематеріальної культурної спадщини України цьогоріч внесли пісенну спадщину фольклорного колективу села Лука, що на Київщині. Понад чверть століття ансамбль «Червона калина» співає автентичних українських пісень, а нещодавно виконавці виступили на міжнародному фестивалі «За кордоном». Більше розкаже Анна Демиденко. Пані Надія показує сувенір з Литви. Горобчик – символ міжнародного пісенного фестивалю, звідки вона з подругами-односельчанками нещодавно повернулася. Більшість з них за кордоном побували вперше. Приїхали додому і дзвонять одна одній, дзвонюються і кажуть, боже, я б оце зібрала чемодан і знову поїхала. Насичені були програма така, багато виступів було, кожен день. І було навіть в останній день, мабуть, разів 6 виступали. Колективу «Червона калина» 32 роки. У далекому 86-му саме ця жінка вирішила зберегти пісні бабусь. І нарешті мрія її життя здійснилася. Народну творчість рідного села Лука визнали культурною спадщиною України. Скільки пісень ви співаєте? Ну от 300 з чимось. Колядки, щедрівки, весільні пісні, потім... Веснянки, це все в нас є, тоді козацькі, чумацькі, побутові. Вони співають, коли пораються на городі, готують вечерю чи консервують овочі. Часу вистачає на все, діляться фольклористки. І на репетиції двічі на тиждень. Якби не було тяжко, я ж кажу, я сьогодні полю капусту рукою, бо сапові не можна. І співаю. На неї чоловік вдома, а я вообще покинула корову. Замкнула хату і поїхала. Корова, кури, собаки, коти. І прийшла все на місці. І наспівалася і побула в Литві. Так, за те і є що згадати. Тексти пісень донедавна роками передавали одна одній, записували від руки те, що запам'яталося від мам і бабусь. Нещодавно місцевий професор-фольклорист упорядкував книгу бабусиних пісень. Тепер її вивчають в університетах і школах. Тепер у планах бабусь фестиваль у Латвії наступного року, але більше мріють брати на свої репетиції дочок та онуків, бо тільки так можна передати не лише мистецтво, а й любов до пісні. Димиденко, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер. Подолати понад 1000 кілометрів на інвалідному візку заради зустрічі з другом. Дмитро Васильцев із Шостки Сумської області вирушив у дорогу 24 липня. Щойно він проїхав Чернігів, далі через Білорусь. На своєму інвалідному візочку Дмитро Васильцев прямує до друга в Латвію. Торік він уже побив рекорд України, подолавши понад 500 кілометрів, а нині замахнувся на шлях удвічі більший. Кошти на такий марафон надали благодійники. Дмитра супроводжує його товариш. Товариш, волонтер. Разом вони зупиняються на ніч у придорожніх готелях та на світанку вирушають у дорогу. Ставиш перед собою цель і йдеш до неї постепенно. А якщо у тебе тренування є за спиною, то переживати особливо не за що. Жара сильна і мішає ще вітер, ще дощ, взагалі це...
Наша колега, журналістка Інна Жмут, потребує допомоги. В неї рідкісна форма раку. Гроші потрібні на хіміотерапію. Ми, медійники, рідко про щось просимо, але ця біда нас об'єднала. Усі телеканали, різних медіагрупи. Ми починаємо своєрідний марафон на підтримку Інни. Сума необхідна на лікування чимала. Це 40 тисяч євро. І кожна гривня може допомогти у нелегкій боротьбі з хворобою. І от сьогодні утром інтернет взбудоражила новость. Звістка про хворобу Інни не просто схвилювала, а шокувала її друзів та близьких. Вона довго мовчала про страшний діагноз, поки не усвідомила – одній лікування не подужати. Рідкісна форма раку. Боротися із нею погодилися німецькі лікарі. Один случай на мільйон. Навіть нам, своїм самим близьким друзям, не хотіла абсолютно нічого говорити дуже довге час. А потім, коли стало зрозуміло, ми почали убеждати, що Інка, тебе дуже многі люди. Тебе дуже багато знають, дуже багато людей тобі захочуть допомогти. Треба просто попросити. Саме страшне, що може услышати больной, вам не можна допомогти, неоперабельно. Але Інні допомогти можна, необхідні 6 курсів хіміотерапії, кожен по 7,5 тисяч євро, плюс супутні витрати. Это тот случай, когда журналист ищет интересные истории для программы и неожиданно сам попадает в историю. Про политику, події, инновации, ей будь-яка тема до снаги. Политическая стратегия – это фактически партия в шахмат. Пока не подуешь в трубку, не поедешь. Фредка Кузьма вместе с друзьями тоже ищет опекуна. Своими материалами Інна завжди прагне допомогти людям. Тепер підтримка потрібна їй. Допомогти Інні закликають медійники різних телеканалів, її нинішні і колишні колеги. Дуже якісний журналіст, дуже грамотна і професійна людина. Я впевнена і переконана, що ми ці суми зберемо і допоможемо Інні. І все буде добре, вона повернеться на роботу. І... я думаю, що вона дуже багато дізнається і дуже багатьом розкаже, що рак – це не вирок. Інна – це той журналіст, для якого принциповим є пошук правди і встановлення справедливості. Вона дуже гостро відчуває чужий біль і пропускає чужу біду крізь себе. Вона настільки чуйна і позитивна, що те добро, яке вона випромінює, неодмінно має повернутися до неї примноженим. Якщо ми разом, ми здатні врятувати Інну. Так вона зараз тримається. Але жоден з нас навіть не уявляє, що насправді відбувається на душі людини, яка планувала життя, планувала відпустку на це літо, а зараз вимушена одна в чужій країні долати важку хворобу. Важливо, щоб люди знали, це реальна людина, це молода, розумна, красива дівчина, яка дуже хоче жити і яка готова за це боротися. Нам потрібно дві речі, нам усім. Перше, подумати і побажати хоча б у думках Інні міцності, витривалості і успішної боротьби із недугою, з хворобою. А друге, давайте допоможемо, хто чим зможе, якоюсь копійчиною для того, щоб і насильна людина, вона впорається, але з нами їй буде це зробити набагато легше. Коли людина потрапляє в біду, важливо не залишати її саму. Важлива кожна простягнута рука, кожен небайдужий погляд. І ми хочемо сказати Інні, так, ти дуже сильна, але ти не мусиш проходити цей шлях сама. І ти не одна у своїй боротьбі, з тобою твоя велика медійна родина, і ми обов'язково переможемо. Сама Інна теж сповнена рішучості і оптимізму почала вести в інтернеті блог, де ділиться своїм досвідом боротьби з тяжкою хворобою. Точно знаю, що у вас величезне добре серце, і завдяки вашій підтримці я зможу подолати таку страшну недугу, як рак. Допомогти Інні подолати рак може кожна гривня. Реквізити у вас на екрані. Не залишайтеся байдужими. І нагадаю, що також усю необхідну інформацію ви можете будь-якої миті знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». І наразі це всі повідомлення. Наступного разу ми побачимося з вами о 17:40. Зичу вам гарного дня. На все добре.